У Ленінському районному суді Кропивницького розглянули справу про визнання протиправним розпорядження голови обласної ради і поновлення на посаді екс-директора театру імені Марка Кропивницького В'ячеслава Вандрашика. 7 місяців я позбавлений права на працю в зв'язку з незаконним рішенням про моє звільнення. Нагадаю, торік, 14 вересня, конкурсна комісія одноголосно проголосувала за нового керівника театру. Ним став киянин Сергій Корнієнко. У березні цього року його затримали за підозрою у отриманні хабара 3,5 тисячі доларів США за працевлаштування для подальшого уникнення мобілізації. Розпорядження про звільнення В'ячеслава Вандрашика голова облради Юрій Дрозд підписав 25 вересня. Вандрашик пов'язує це з тим, що він розповів про тиск з боку обласної ради, а саме, що Юрій Дрозд вимагав залишити посаду. Голова рішення про проведення конкурсу на посаду нового керівника театру тоді пояснював так. 25 липня відбулася комісія власності, де присутні було 8 депутатів з цієї комісії. Вони одноголосно проголосували на комісії власності провести в 7 наших закладах конкурси. Це в нас касається 5 освітніх закладів і 2 заклади – це у нас театр наш, Корифей Кропивницького, і також наш музей. В'ячеслав Вандрашик вважає рішення про звільнення незаконне. Адвокатка позивача Галина Ромаданова сказала, підстав для припинення контракту не було. Не закінчився срок дії, що не було допущено Вандрашиком ніяких порушень. І пункт 6.2, яким передбачено, що контракт діє до закінчення воєнного стану. Заперечую щодо посилання позивача на те, що у відповідності до контракту він діє до кінця воєнного стану, оскільки в вказаному пункті вказаного контракту з позивачем та Кіровоградської обласної ради чітко зазначено, що керівник призначений на посаду до визначення керівника в установленому порядку. Тобто, в відповідності до закону України про культуру, керівник вказаного комунального закладу потрібен призначатися за результатами конкурсу. Враховуючи те, що за результатами конкурсу було видано розпорядження голови Кіровоградської обласної ради про призначення керівника за результатами вказаного конкурсу, і це є підставою для звільнення вказаного керівника. Визнати протиправним та скасувати розпорядження голови Кіровоградської обласної ради Юрія Дрозда в частині звільнення Вандрашика В'ячеслава Павловича з посади директора, поновити Вандрашика В'ячеслава Павловича на посаді директора, стягнути з Кіровоградської обласної ради середній заробіток за час вимушеного прогулу за період з 26 вересня 2023 року по 29 квітня 2024 року в розмірі 113 тисяч, не більше ніж за 1 місяць допустити до негайного виконання. Представник обласної ради Артем Фенько сказав, подаватимуть апеляцію на це рішення. Протягом 5 днів можна буде отримати повний текст рішення. Звичайно, хотілося б подивитися на мотивувальну частину вказаного рішення, оскільки мені не зрозумілим, поки що є, із яких мотивів виходив суд при ухваленні вказаного рішення. Подача апеляційної скарги не зупиняє виконання рішення по вказаній справі. Апеляційну скаргу можна подати протягом 30 днів. В'ячеслав Вандрашик сказав, приступить до виконання своїх обов'язків 30 квітня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.